Повномасштабна війна змусила українців по-новому подивитися на себе, свою країну та власну ідентичність. Для Антона Друбовича ці зміни відбувалися не в кабінетах і дискусіях, а безпосередньо під час служби у війську. Він згадує атмосферу Києва перших місяців вторгнення, коли бої точилися зовсім поруч, а військові готували оборону буквально біля житлових кварталів. Саме тоді особливо гостро прийшло усвідомлення того, що таке своя земля та що саме доводиться захищати. Загалом початок повномасштабки в 22-му році, він спонукав не тільки мене, а всіх, хто служив у Збройних силах, замислитися про спільноту, про те, хто ми, чому москалі на нас напали і так далі. І оця атмосфера Києва лютого, березня 2022 року, вона дуже спонукала до цих роздумів. Тому що наш підрозділ, я тоді служив з хлопцями і дівчатами в 112-й бригаді територіальної оборони Києва, і частина наших підрозділів брала участь в прям бойових діях на під'їзди до Києва, а ми готували цю другу лінію, копали і так далі, патрулювали, пости і так далі. Помагали хлопцям, які мінували території. І цей час в цьому передчутті, там бувало, що бої зовсім близько проходять, то тоді, але ще нема, і ти розумієш, що ти копаєш лінію захисту в 100 метрах від житлових будинків. І що якщо вже тут будуть бої, то це вже величні бої. І це багато спонукало до міркувань про ідентичність, про приналежність. Війна остаточно підтвердила, що радянська символіка та імперська спадщина для Росії залишаються інструментом агресії. Те, що раніше могло здаватися лише теоретичними дискусіями про декомунізацію, після 2022 року стало очевидною реальністю. Додалося якогось огиди чи якоїсь там, не знаю, гидування до всього цього радянського, тому що воно брехливе наскрізь. Я пам'ятаю, ми один час були розквартировані в кінотеатрі, і в підвал спускалися, коли була повітряна тривога, і там в підвалі цього кінотеатру огромне таке панно, на картоні чи на чому намальоване, яке символізувало дружбу народів. Такі ці жінки, які представляли собою республіки, стоять на першому місці, звісно, москалі. Жіночий образ, який символізує Росію, Російську Федерацію чи Федеративну Республіку. І так дивишся, я пам'ятаю це враження, таке, думаю, Однією з головних історичних помилок незалежної України Антон Друбович називає втрачені можливості 90-х років. Саме тоді, за його словами, держава могла значно рішучіше дистанціюватися від Росії, провести люстрацію та обмежити вплив колишньої радянської еліти. Мені здається, що ключовий момент – це був 90-ті роки. З 90-го по 2000-ні це був ключовий час. Тоді Росія була максимально слабка. Вона була зайнята своїми. Вони все одно продовжували готувати реванш, готувати майданчики для реваншу і так далі, але все одно вони були максимально слабкі. От тоді ми б могли значно далі від них і значно безпечніше. Тобто, щоб ми наважилися тоді провести, як спільнота, провести люстрацію, повиганяти, вичищати цих кагебістів колишніх, високопоставлених комуністів і так далі, або суттєво обмежити їхню участь в процесі. Це було дуже важко і практично. Я розумію політичні реалії, бо комуністи були в парламенті і так далі, але це був реально момент для спільноти. І в 90-ті можна було це зробити, або суттєво змінити баланс щодо використання російської мови, щодо використання, щодо подолання наслідків тоталітарних репресій, засудження винуватців у репресіях і так далі. І оце був би час, який би, скажімо так,
максимально би зміцнив наші позиції в майбутньому, і Росія не мала би достатньо сил тоді протистояти і впливати. Окремо Антон Друбович говорить і про кримських татар. Народ, який пережив депортацію, репресії та багаторічні спроби знищення своєї ідентичності. Саме в 90-х і 2000-х роках українська держава недостатньо зробила для відновлення прав кримсько-татарського народу. І в 90-ті, 2000-ні це питання відновлення прав кримських татар, реінтеграції, питання побудови такого гармонійного співжиття, воно не було належним чином вирішено державою. Тобто держава тут точно могла би значно зайняти проактивнішу позицію. І в плані визнання представницьких органів корінних народів, зокрема і кримських татар, і в плані там забезпечення компенсації за шкоду, яка була завдана комуністичним тоталітарним режимом, зокрема і підтримку претензій кримських татар щодо там компенсації до Росії тої ж самої і так далі. Тобто це можна було би значно ефективніше зробити. Тому недостатньо зробила держава. Після 2014-го, коли тема Криму ще додатково активізувалася, і значна частина, не всі, до речі, але значна частина кримських татар зайняла проукраїнську позицію і виступила в боротьбі за Крим і за, власне, Конституцію України і так далі. Ця тема, скажімо так, набула додаткового значення і для держави, зокрема, і для українських там політичних лідерів, але все одно навіть і після того недостатньо. Сьогодні Україна переживає момент, який може стати визначальним не лише для неї самої, а й для всього світу. Українці вже стали глобальною спільнотою, а рішення Києва впливають на міжнародний порядок денний. Попри війну, втрати та постійну загрозу, Антон Друбович називає цей період часом найбільших можливостей за всю історію української державності. І головне завдання зараз – не змарнувати цей шанс.